Там на єбалі їхньому написано, що то точно не друга армія світу. Там. Ви, ну, щоб роз... біля Сум, просто біля Сум, там в мене дівчина Сум, як виявилося, більшість отих всіх втрат, які понесли Російська Федерація, ці орки, блядь, під Сумами, то навіть не від Збройних сил України, то все тероборона, блядь. То все просто хлопці зібрали. То все каміння. Ну, щоб ви розуміли, три крайні хати хіба. Ті три останні, що з приходу були біля Москалів. Їх роз'їбали айтішник, бармен, блядь, і вчитель фізкультури. Всі з анекдота. Ну, там коли всі на пенсії. Коли люди в Сумах читали, що є загроза вуличних боїв, вони такі, та, блядь, то ж було. Ми ж минулого тижня самі билися, які вуличні. Ні, вони кажуть, сука, тільки курточку зняв. Стрес знову вдівати, вуличні бої. Мені здається, що найбільш агресивна тероборона то у Львові, тому що тут ніхуя не відбувається. Вони вже киплять, вони киплять. Там же, ну, люба тема, там же просто повітряна тривога, вони вже чекають, що станеться, розумієте? Ну, вони пізда, які сильні, ну, і дуже жорсткі на лиці, коли от 10-та година стукає, і вони же ходять, ну, блядь, патрулюють місто. Тероборона жорстка, тероборона жорстка в Львові.